Із настанням тепла чимало мешканців міст хочуть бути ближче до природи, а тому розпочинається сезон пікніків. Де можна посмажити шашлик у Тернополі, знає Ірина Худоба. В управлінні житлово-комунального господарства застерігають, готувати шашлики, де прийдеться, не можна. Адже єдиним місцем у Тернополі, де дозволено розводити багаття, є парк Загребелля. Це є заповідна зона, в якій дозволяється рекреація. Отже, якщо дозволяється рекреація, можна там шашлики жарити, можна якесь вогнище розпалити, можна вести себе більш вільно, але з обмеженнями, що ти знаходишся в парку. В парку, запевняє Олег Соколовський, є кілька відведених і облаштованих для цього ділянок. Однак можна вибрати місце і самостійно. Головне – не смітити і слідкувати, щоб нічого не зайнялося. Ми вирішили поцікавитися в городян, куди вони зазвичай вирушають, коли хочуть відпочити на природі. В більшості в ліс біля озера. А в той ліс біля Карпат, магазин. За Подолянами там гарно дуже. Там таке, лісосмуга і там гарно. Там буваємо. Біля озера інколи, але рідше. Я взагалі не з Тернополя, так що я маю дачу дуже рідко вже ходжу, тому що не маю часу. До слова, те, що парк Загребелля популярне серед тернополян місце, видно одразу. Картина доволі сумна. На місці наша знімальна група побачила гори залишеного відпочивальниками сміття. Через зиму постійно у нас парк Загребелля стає суцільним сміттєзвалищем. Питається, чому ці люди, які йдуть відпочивати, не прибирають за собою? І зараз студенти, волонтери, хто тільки там не прибирає. Це ненормально. Тому є можливість сказати, що, шановні, добре, ідіть, в нас прекрасне місце, тільки Львів і Тернопіль мають такий парк. В них Стрийський, а в нас парк Загребелля. Треба його берегти. Крім того, в управлінні житлово-комунального господарства зазначають, розведення вогнищ в інших парках чи скверах міста загрожує штрафами.